Що там за бавовна така у Бердянську? Чи є у вас якісь новини? Тому що поки інформації, звичайно, мало, але, можливо, вам щось відомо. Єдина підтверджена новина – те, що орки сьогодні проводили обшуки на території міста Бердянськ, шукали коригувальників українських партизан. Угу. Знайшли? Ні? Та вони можуть аби кого спіймати і під камеру змусити зізнатися в будь-яких злочинах. Але те, що вони проводять контррозвідувальні заходи і активно проводять обшуки, зокрема в приватному секторі, це факти. Це говорить про те, що їм там добряче дісталося, і вони якби ну чергове там в паніці бігають, шукають хто що де, хто співпрацює, хто, скажімо так, працює проти російської окупаційної адміністрації. Ну, це безумовно, першочергово свідчить про паніку. А можна сказати, що окупант панікує по всій частині тимчасово окупованій частині Запорізької області? Ну, ми можемо лише так опосередковано говорити про те, що вони панікують. Звісно, вони не бігають там по лінії фронту і не кричать, все пропало, не б'ються в припадки. Але те, що вони значно активізували обстріли, гатять вони по всій лінії фронту, в тому числі виправдовуючи це тим, що вони нібито спиняють український контрнаступ. Те, що вони значно посилили оцю всю свою спецуру, я маю на увазі, як вони називають, контртерористичні заходи, де проводять облави в низці громад. Те, що у них моральний дух їхнього війська, якщо можна це назвати військом, послабився, і вони сюди заганяють російських пропагандистів. На цьому тижні тут шлендалися так звані воєнкори з каналу «Росія-24» і «Раша Тудей». Знімали героїчні будні окупантів, звірства українських фашистів. Ну, все як завжди, нічого не міняється. Міняється тільки обличчя воєнкорів і міняється ширина їхньої пики, бо вони все ж все більше і більше роз'їдаються. Але насправді сюди вже не вперше заганяється такий десант російських чи то співаків, чи то журналістів, які намагаються штучно підняти бойовий дух і штучно намалювати якісь там уявні перемоги російського війська окупаційного на території Запорізької області. Хоча насправді все, що вони роблять, це обстрілюють громади на лінії фронту, громади на території Запорізького району і, зокрема, просто випалюють там під нуль цивільну інфраструктуру. Вони ж на цьому тижні запалювальними снарядами неодноразово обстрілювали. Якби, ну, наразі тактика у них така. Вони б'ються лобом на деяких ділянках фронту, не можуть просунутися завдяки нашим хлопцям, хлопцям з побратинських підрозділів. Просто від безсилля ці населені пункти піддають постійному артилерійському вогню. Скажіть, чи продовжують вони будувати додаткові фортифікаційні споруди? Ми знаємо, направду, що вони цю оборону готують давно. Більше того, ми багато знаємо про замінування, що навіть вже засіяні поля також заміновані. Але чи продовжують вони будувати оцю логістику оборони? Ну, на тих ділянках, де наші хлопці, вони вже окопалися дуже давно. І укріпрайони понабудували. Може, десь точково вони там щось підріхтовують, підлаштовують, але ви абсолютно правду кажете, що тут глибоко ешелонована, різноманітна така оборона, якби плюс до того ж треба зважати на те, що громади, ну, скажімо так, або територія вздовж лінії бойового зіткнення густо всіяна тими ж самими снарядами, які не розірвалися, які створюють додаткову небезпеку. Так що тут треба дуже так ретельно, уважно працювати, та й після звільнення територій тут саперам ще роботи буде років на 10 мінімум. Власне, як і по всій Україні. Я чому запитую, чи вони продовжують будувати оці фортифікаційні укріплення і споруди, тому що знаю, що активно відбувається процес евакуації, зокрема і на Запорізькому регіоні. Зрозуміло, в першу чергу там вивозять сім'ї колаборантів, там і, очевидно, крадуть, продовжують красти наших дітей і вивозити людей похилого віку. Я до того, щоб всі мали розуміти, що те, що вони евакуйовуються, це не означає жест доброї волі.
Це, власне, підготовка до оборони. Чи зрозуміло, що вони будуть битися за Запоріжжя, ну, до останньої крові, що це будуть, ну, такі важкі бої? І, ну, звісно, те, що вони евакуюють населення, да, тут, по-перше, вони готуються до оборони. По-друге, люди, що уїжджають, залишають свої домівки, для росіян це прекрасна можливість помародьорити. Крім того, вони, а стосовно, я хотів би, от такий цікавий факт, те, що вони ж зараз в сторону Бердянська евакуюють цивільне населення з прифронтових громад, так от уже це аукнулось, в деяких районах Бердянська почалися проблеми з водою, тому що дуже багато населення туди приїхало, Бердянський район, збільшилося споживання води, і там уже от почалися такі точкові проблеми, викликані напливом населення. Те, що вони будуть триматися за Запорізьку область, це зрозуміло, їм найголовніше втримати оцей сухопутний коридор, який йде з Криму на окупований Донбас і далі тимчасово окупований Донбас, і з тимчасово окупований Криму і на Ростовську область. Оце для них найголовніше завдання, що вони собі ставлять. Їм і від самого початку потрібен був цей сухопутний коридор. Тому, ну, якби подивимося, що з того вийде. У них навряд чи щось вийде. Центр національного спротиву повідомляє, і сьогодні зустрічали цю інформацію, що окупанти в Запорізькій області вводять сухий закон. Перестають пити перед українською наступальною операцією. Ну, знаєте, вони все одно, я думаю, де випити знайдуть, та є насправді небайдужі люди, в тому числі, які проживали до повномасштабного вторгнення, які їм завжди будь-який пару і, ну, будь-яку годину продадуть випити. Ну, гайки вони закручують, в першу чергу, через те, що не поодинокі були випадки, що по п'яні росіяни влаштовували між собою перестрілки і friendly fire. П'яні розборки. Ну, якби, да, це вони ж, ну, як вони кажуть, це була... Слухайте, класика, вимушка. Ми ж знаємо, з якої країни вони приїхали. Ну, так, і ми казали, що одне з завдань спеціальної воєнної операції було знищити всю горілку на території окупованих територій. Але, як говорять окупанти, те, що ми маємо можливість відслідковувати, типу, це була винуждена міра. Але насправді вони просто бачать, що, якби, ну, росіяни, повальне п'янство, алкоголізм, якби через це вони просто бояться, що нікому буде захищати їх, тих же самих колаборантів, коли вже почнеться такий конкретний процес звільнення тимчасово окупованих територій. Пане Костянтине, я хочу поговорити ще про процес паспортизації, тому що попри евакуацію, попри всі процеси, які починаються, я знаю, що, зокрема, і Запорізька область є тією, де такі гайки також дуже серйозно закручуються. До прикладу, росіяни погрожують, взагалі, ну, зійшли з розуму, і взагалі доходять до того, що погрожують вимикати світло тим людям, які не мають російських паспортів, та? Ну, і змушують людей отримати такий папірець, я так розумію, до початку вересня 23-го року. А чому до вересня? Бо вони не втрачають надії, що вони на осінь можуть провести вибори якісь. Ну, дивіться, першу чергу, ну, насправді для виборів їм паспорти не потрібні. Ми ж знаємо, що вони нарисують, намалюють. Вони вже референдум провели оцей заячий минулої осені, нарисували собі 80%. Хоча ті люди, з якими ми спілкувалися і збирали інформацію, так, ну, буквально наобум брали громади, то щось там ніхто й не ходив, ні зі скриньками, ніде. Тому для цього вони, паспортизація їм в першу чергу потрібно, тому що разом з паспортом вони будуть жителям тимчасово окупованих територій видавати військові квитки, насильно мобілізувати в армію. По-друге, їм же ж теж треба відчитуватися перед московським начальством, що нарисували шалені цифри референдуму, а паспорти ніхто не бере. Ну, якби тут різноманітні вони використовували такі пряніки, заманухи для того, щоб агітувати населення брати російські
російські паспорти. Це жодним чином не активізувало цей процес, тому зараз вдалися до примусової паспортизації. Ну і крім того, вони розглядають примусову паспортизацію як один з механізмів, щоб замазати якомога більше місцевого населення, і, скажімо так, і типу пов'язати їх у своїх злочинах, зробити їх дотичними до тих чи інших процесів на окупованій території. Ну і на сам кінець ще можу запитати про Запорізьку атомну електростанцію. Ми знаємо, що також ситуація і всередині, і навколо дуже непроста. Сьогодні «Енергоатом» повідомляє про те, що окупанти, ну, геть з'їхали з глузду. Ну, у мене немає просто іншого формулювання. Вони забороняють персоналу навіть спілкуватися між собою, один з одним. Як можна прокоментувати історію загалом з їх поведінкою на станції? Дивіться, наші хлопці там зараз на тій ділянці не стоять, тому коментувати я не буду. Скажу єдине, що вони поводяться як обіз'яна з гранатою. Вони з території Енергодарської громади постійно обстрілюють громади Дніпропетровської області, викликаючи і провокуючи зворотній вогонь у відповідь. Це дуже небезпечно, і це ставить світ на межу ядерного тероризму і екологічної катастрофи. Все інше хай коментують ті люди, які до того дотичні. Дякую вам дуже за коментарі, що доєдналися. Костянтин Денисов, боєць Легіону Свободи, був з нами на зв'язку. Спасибі.